котики у чорному. Ніколи про вас не забуваю. Кофта Alpha Tactical також і для вас. Прекрасна модель. На манжетах резинка. Кишені та місце для шеврона на обох рукавах. Нагрудна глибока кишеня. Зовнішні кишеньки на животиках. Регульовані стегна. Підклад сітка. Дихаюча, прекрасна. Чудова модель. Для прохолодних вечорів, для похмурих днів літа, тому що у Криму часто буває вітерець. А ви ж хочете вже літом там бути, правда?